Історичний день для України та всього демократичного світу. Джо Байден підписав закон про ленд-ліз. Для нас це означає, що допомога від США буде ефективнішою та без бюрократичних тяганин. Свого часу ленд-ліз допоміг повалити нацистську Німеччину. І відтоді такої програми більше не запускали. Сьогодні це історичний момент, і тепер Україна отримуватиме стільки допомоги, скільки потребуватиме для перемоги демократії та свободи. Як ленд-ліз має змінити хід війни Росії в Україні, Лада до Донець розбиралася. Це історичний момент. 9 травня 21:45 за київським часом. Президент Америки Джо Байден підписує закон про ленд-ліз та захист демократії в Україні. Це важливий крок американців, і це має докорінно змінити перебіг ганебної війни Росії. Кожного дня Україна сплачує своїми життями за ці звірства, що зараз відбуваються. Ми підтримуємо Україну, хоч це й не дешево. Та ховатися від агресії буде ще дорожче. Путінська війна хоче зруйнувати Європу і демократичне майбутнє України. Аналогічна програма ленд-лізу працювала 80 років тому, під час Другої світової. Все почалось у 1940 році. На цей час Німеччина практично захопила Західну Європу, і загроза вторгнення нависла над Великобританією. Тоді британський прем'єр Вінстон Черчилль попросив у президента США Франкліна Рузвельта надати Англії в тимчасове користування бойові кораблі. Після цього в американському Мінфіні замислили перенести досвід цієї угоди на всю зовнішню політику. Рузвельту теж сподобалась ідея здавати союзникам в оренду озброєння. Перший американський ленд-ліз діяв до серпня 1945-го. За ці роки Америка надала безоплатної допомоги Великій Британії, СРСР, Франції, Китаю на понад 50 мільярдів доларів. У наш час це як 700 мільярдів. Тоді схвалення ленд-лізу вважалось переломним моментом у конфлікті. Сучасна домовленість укріпить Україну. І ми зможемо максимально оперативно і в необмеженій кількості отримувати не тільки зброю, боєприпаси та техніку, а й медикаменти, продукти та взагалі все, що знадобиться ЗСУ для ефективного спротиву рашистам. Тепер ми розуміємо, що юридично місце України як головного союзника США та якраз країн НАТО закріплено офіційно на довгі роки. Тепер Україна отримає доступ до сучасних систем, точної артилерії, броньованої техніки і, можливо, що дуже важливо, саме технологій. Відповідальність за постачання зброї та продовольства лежатиме безпосередньо на американському президентові. Тобто Україна запитує зброю, а Байден прийматиме рішення про її передачу, не проходячи всі бюрократичні етапи узгодження. Умови для України аналогічні тим, що були для союзників у часи Другої світової. Заздалегідь за поставки ми не платитимемо. Список зброї не обмежуватиметься лише оборонною технікою. Україна зможе отримувати й важче озброєння для контрнаступів. Вдячний президенту Байдену і народу Сполучених Штатів за підтримку України в боротьбі за нашу свободу та майбутнє. Підписання закону про ленд-ліз – історичний крок. Переконаний, що ми знову разом переможемо і захистимо демократію в Україні та у Європі, як і 77 років тому. Зброя США за ленд-лізом вже незабаром надходитиме до України. Як зазначають політичні оглядачі, це має стати мотивацією для інших держав так само спрямовувати допомогу Україні. Багатьох цікавить питання, що ми маємо дати взамін, бо навіть назва ленд-ліз перекладається як позика оренда. Але як це було і після перемоги над нацистами у 45-му, питання ціни для України вирішуватиметься після безумовної перемоги над Росією. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал відкритий.